не захотел моего за... Все. Хуйню эту, блядь, заебал уже! Да, мам! Тебя... Ай! Слышно. Блядь, мам! Сейчас, пожалуйста. Ладно, все, включаю. Мам, иди. Мам, иди. Что сейчас случилось, пацан? Иди. Мама сказала включать. Надо выключить. Нет. Да я сейчас дохла. Дура, дохла. У хлопця починається істерика. Це нормальна реакція на спроби подолати залежність. Дурацьке йому правило. Мати не залишає спроб домовитися з сином. Тром покладено край. Для хлопця це виявилося повною несподіванкою. Заткнись! Тише. Заткнись! Що я? Чому я такий дурацький інтернет? Із імбірного колі. Ти мені сайти. І все. Окей, сайти тебе інтересує. Скажи, пожалуйста. Мого є. І зачем мені не було так робити? Чтоб ты научился контролировать себя, а не компьютер контролировал себя. Вот зачем. Я буду устраивать спецсиник. Мам, хотя бы... Забрашь! Всё? Всё? Приехали? Сашка починається ломка. Залишившись без комп'ютерних ігор, він...